Ця історія заснована на реальних подіях. Є місця, які приховують у собі такі похмурі таємниці, що навіть найсміливіші бояться зазирнути туди. Історії, сповнені незрозумілого жаху, оповиті завісою часу, як туман, що стелиться над шотландськими пагорбами. Сьогодні я розповім вам про місце, яке не просто лякає, воно паралізує страхом. Міст Овертаун – це місце, де світло і темрява зливаються воєдино, і де собаче життя виявляється під власним, невидимій, але смертельній силі. На околиці маленького шотландського села Мілтон стоїть стародавній міст, який, на перший погляд, нічим не примітний. Його старовинні камені вкриті мохом, його арки зводяться в листві дерев, а під ним протікає спокійна річка. Але цей мирний пейзаж оманливий. За цією безтурботністю ховається історія, від якої холоне кров у жилах. З кінця 1950-х в околицях мосту стали відбуватися дивні і жахливі події. Собаки, що гуляють із господарями по мосту, раптово змінюються в поведінці. Вони начебто потрапляють під вплив невідомої сили, мчать до краю мосту і здійснюють фатальний стрибок у прірву. Понад 50 випадків, і всі вони відбуваються в одному й тому ж місці. Уявіть собі цей момент. Йдете мостом, ваш пес щасливий і веселий, а потім раптово він стрибає вниз. Без причини, без попередження. Чому? Чому вони роблять це? Дослідники намагалися відповісти на це запитання. Було проведено десятки експериментів, висунуто безліч теорій. Деякі стверджують, що вся справа в ультразвукових хвилях, які людина не може чути, але які впливають на собак немов заклик. Інші, що на собак впливає запах норок, які живуть під мостом. Але жодна з цих теорій не пояснює, чому стрибки відбуваються саме з одного й того самого місця. І чому собаки, які одного разу вижили, повертаються і знову здійснюють той самий фатальний стрибок. Але міст Овертаун був зловісним місцем задовго до того, як стали відбуватися ці загадкові інциденти. Місцеві жителі століттями передавали легенди про те, що міст проклятий. Вважається, що в темних каменях мосту укладена душа жінки, дружини одного з власників замку Овертаун. За переказами, ця жінка наклала на себе руки, стрибнувши з того самого мосту. Кажуть, що її дух не знайшов спокою і тепер блукає мостом, заманюючи тварин у ту саму прірву, куди кинулася вона сама. Одного разу місцевий священник, який проходив повз міст у сутінках, стверджував, що бачив на мосту фігуру жінки. Вона була оповита густим туманом, і від неї віяло холодом. Коли він підійшов ближче, фігура зникла, а на її місці залишилася лише порожнеча. Священник заприсягся більше ніколи не наближатися до мосту. Вчені та паранормальні дослідники не раз намагалися дослідити цей феномен. Залучалися фахівці з різних галузей, від зоологів до фізиків. Вони фіксували звуки, запахи, вивчали вітер і рух тварин. Але щоразу, коли вони поверталися з результатами, незмінно виникало нове питання, ще більш складне і загадкове. Деякі з них почали говорити про містику, а інші – про психологію, стверджуючи, що тварини можуть відчувати ті речі, які людині не підвладні. Але ніхто з них не зміг дати остаточну відповідь, і це тільки підігріває інтерес і страх до цього місця. Міст Овертаун – це не просто місце, це символ загадок, які природа ховає від нас. Це нагадує нам про те, як мало ми знаємо про світ, у якому живемо. Це місце, де легенди і реальність зливаються, і де невидимі сили
грають із живими. Сьогодні міст продовжує привертати увагу не тільки туристів, а й дослідників. Однак ті, хто приходять сюди зі своїми улюбленцями, роблять це з особливою обережністю, адже ніхто не знає, що або хто стане наступною жертвою прокляття цього зловісного мосту. Якщо вам цікаві історії, сповнені містики і нерозгаданих таємниць, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Можливо, наступна історія буде ще більш лякаючою і загадковою. А може, саме ви допоможете розгадати одну з цих таємниць. Дякую за перегляд.